Оперативна інформація станом на 18:00 17 лютого щодо російського вторгнення. Триває 359-та доба українського протистояння російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдав 6 ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Куп'янська, що на Харківщині. Пошкоджено 3 приватні та 1 багатоповерховий будинки. Окрім того, ворог загалом завдав 10 авіаційних ударів та здійснив понад 10 обстрілів з РСЗВ. Загроза подальших російських ракетних ударів залишається дуже високою по всій території України. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, зазнає значних втрат у живій силі. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати визначені підрозділи у прикордонних з Україною районах. Однак його наступальних угрупувань не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка російських військ. Противник не припиняє мінометних та артилерійських обстрілів позицій наших підрозділів, а також населених пунктів вздовж державного кордону України. Протягом доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів – Колос Чернігівської області, Мефедівка, Бачівськ, Харківка Сумської області, а також Ветеринарне, Стрілеча, Веселе, Борисівка, Гатище на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв населені пункти Граниківка, Кучерівка, Крохмальне і Берестове Харківської області, Новоселівське, Невське, Діброва і Білогорівка на Луганщині, Федорівка і Роздолівка Донецької області. Завдав авіаційних ударів біля Крохмального, Берестового, Серебрянського лісництва, Білогорівки та Спірного. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема Веселе, Васюківка, Залізнянське, Верхівка, Бахмут, Курдюмівка, Нью-Йорк Донецької області. Також ворог завдав авіаудару в районі Берхівки. На Авдіївському та Шахтарському напрямках вогневого впливу зазнали 17 районів населених пунктів. Серед них Авдіївка, Водяне, Веселе, Невельське, Георгіївка, Золота Нива, Вугледар та Нескучне на Донеччині. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони 20 населених пунктів, включаючи Малинівку, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Оріхів, Новоандріївку, Малі Щербаки та Кам'янське Запорізької області. Під авіаційні удари ворога потрапили райони Малої Токмачки та Новодонилівки. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали передмістя та місто Херсон, а також райони понад 25 населених пунктів, зокрема Гаврилівка, Дучани, Береслав, Веселе, Козацьке, Іванівка, Інженерне, Берегове та Велетенське Херсонської області. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, в населеному пункті Каланчак Херсонської області окупанти облаштували центральну районну лікарню під військовий шпиталь та привезли туди 36 ліквідованих та 18 поранених військовослужбовців Російської Федерації. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також 1 по позиціях зенітно-ракетного комплексу. Вірте в Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!